Ну, сьогодні ми були на Аскольдовій могилі, де поховані молоді українські патріоти, які 100 років назад зустріли московсько-большевистську орду Муравйова під Крутами. Ми також вшанували пам'ять нашого побратима Марка Заславського, спільного сина американського і українського народів, який прийшов у 2014 році у добровольчий батальйон «Донбас» і загинув у бою під Іловайськом. У багатьох українських патріотів були свої крути вже протягом кількох сотень років. Бо протягом кількох століть хижацькі пазури московітів рвуть тіло неньки України. Навала московської орди продовжується і в наші дні. В часи мого дитинства і молодості нам ніхто не розказував про бій під Крутами. Все, що ми повинні були знати про історію України, це що козаки під проводом батька Хмеля билися проти польських панів, просто мріяли про входження до Московського царства. І слава Богу, що зараз ми вже знаємо справжню історію визвольних змагань українців проти Московського ханства. Я зараз вам зачитаю подробиці того бою під Крутами і чим він закінчився. На початку січня 18-го року конфлікт між Росією і Україною переріс у воєнну фазу. З Харкова і Катеринослава у напрямку Києва рушили червоноармійські загони. Саме на початку січня 19-го року на зборах студентів молодших курсів Київського університету Святого Володимира і новозаснованого Українського народного університету, скликаних за ініціативою студентів-галичан, було ухвалено приступити до створення студентського куреня січових стрільців для участі в боротьбі проти радянських військ. А крім студентів, до складу куреня було залучено учнів двох старших класів, другий український імені Кирило-Мефодіївського братства гімназії. Військове становище Української Народної Республіки на той час стало катастрофічним. На Київ рухалися з фронтів частини революційних солдатів. Загальна кількість большевістських військ, за різними оцінками, коливалась від 6 до 10 тисяч багнетів. Сформована поспіхом перша сотня куреня і 116 погано обмундированих, необстріляних і практично ненавчених юнаків 27 січня направилися на зустріч наступаючим червоним частинам. Сотня зайняла позиції біля залізничної станції Крути поряд із двома сотнями юнаків військової школи імені гетьмана Богдана Хмельницького та чути гайдамаків. Крути – це залізнична станція на Чернігівщині на лінії Москва-Бахмач-Київ. Українські юнаки прийняли нерівний бій, в якому загинуло близько половини бійців. Опір під Крутами стримав на кілька днів здобуття Києва більшовиками, що мало важливий вплив на закінчення Брестейського договору. Один із очевидців писав пізніше про цей бій так. 5 годин без перестанку студентський курінь стримував червоні лави, сам будучи під градом куль і гранат. Московські багнети безжально кололи груди юнаків, їхні голови розбивали прикладами рушниць, добивали поранених. Бій скінчився. Полонених ворог майже не брав. Під час відступу з поля нерівного бою молоді патріоти в кількості близько 30 чоловік втратили орієнтири і пішли на вогні, станцію Крути, і попали у полон. Їх по-звірячому мордували, а на світанку повели на розстріл. Під час розстрілу студенти співали гімн України. Більшовицькі кати заборонили селянам ховати тіла хлопців за християнським обрядом. Кілька поранених більшовиків відправили до Харкова на подальші допити. І вони якимось чудом урятувалися. Вже після очищення Києва від більшовицьких банд почалися розшуки останків полеглих під Крутами. Кілька десятків понівечених трупів було знайдено і перевезено до Києва. Юначі тіла було понівечено і спотворено так, що рідні матері не могли пізнати своїх дітей. Одна мати знайшла свого сина лише по монограмі на вишиванці. Загиблих героїв було поховано 19 березня 18 року у братській могилі на Аскольдовому цвинтарі, що над Дніпром. 100 років тому 300 мучеників українських пішло в безсмертя. Юнакі герої показали приклад мужності, відданості і незборимості духу. І герої не вмирають, вони живуть у пам'яті і справах наступних поколінь. Прошу вшанувати пам'ять молодих патріотів хвилиною мовчання.
Героям української нації наші тричі! Слава! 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 І ще добавлю. Ми з вами доведемо нашу справу до перемоги і зробимо так, щоб 2018 рік став останнім роком, коли наші пам'ятні дати наших загиблих героїв на святих для нас місцях поплюжать своєю присутністю і своїми зміїними вустами сучасні опричники московського царя, які прийшли до влади в Україні на крові як героїв Крут, так і героїв УПА, так і героїв Небесної Сотні і героїв Небесних батальйонів. Зраду і грабіжництво сучасних іуд в цьому році ми припинимо назавжди. Ми не станемо холопами маленького кремлівського ла-ла-ла, як би не старалися його українські холої олігархи і легіон найнятих ними запроданців в обличчі уряду, депутатів Верховної Ради, суддів, прокурорів, ментів, експертів, політологів тощо, які ніяк не нажеряться шоколаду і цукера крашен. На цій площі Конституції, що перед нами, вже скоро будуть лежати тисячі пар рук, відрубаних корупціонером, як це обіцяв і досі не зробив громадянин Панамашенко. Ми обов'язково побудуємо сучасну, європейську, демократичну, військово-потужну і доброчесну державу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворог до все! Дякую. Хто ще може? Хоче? Все, друзі, дякую за шанування героїв Крут. Друзі, в 20.00 на сцені відбудеться вшанування пам'яті героїв Крут. Це буде вечір реквієм за загиблими героями, які віддали своє життя за волю незалежної України. Дякую, до зустрічі. Радий.